Вітаю всіх! З вами Тетяна Рамус і програма «Зверни увагу». Звичайно, всі ми прагнемо до справді європейського способу життя. І багатьом з нас це вдається. Досягнення безперечні. Зручний побут, ефективне навчання, адекватна робота і кар'єра, комфортне і красиве житло. Хоча саме тут часто і виникають проблеми. І наша комфортна оселя виявляється ніби острівцем серед суцільного бруду і занедбаності. Як це може бути? Дивіться далі. Це мій любий Київ. Привіт! Привіт! А ти чого так вирядилась? А, за звичкою, забула, що я не в себе в парадному. Бо щоб потрапити до своєї домівки, я вимушена перетворитись на справжнього воїна. Завдяки неосвітленому під'їзду небезпека може чекати всюди. Сходи просто вкриті сміттям. Знаки дається відсутність консьєржа. Хоча місце для нього обладнане, але пустує. Та воно й не дивно. Виявляється, у державному бюджеті коштів не виділяють. І мешканцям будинків доводиться самим сплачувати послуги консьєржа. Представимо, що більшість в домі хоче мати консьєржа, там 2 чи 3 чоловіка, не має цього бажання. Я думаю, що короткий відповідь буде слідуючий. Для того, щоб плодотворно і швидко вирішити цю проблему, ми повинні мати юридичне лице, як так називаємо ОСББ, Общество співвласників багатоповерхового будинку. І таким образом будемо мати відповідальне лице председателя ОСББ, будемо мати контролюючі органи, які і будуть приймати рішення на основі довіри граждан, які є членами даного ОСББ, о прийомі на роботу того чи другого гражданина, і не тільки консьєржа. І без консьєржа погано, і не можна примусити сусідів залізти до власних кишень. То що ж робити в такому випадку? Каждый жилец должен платить 57 гривен 30 копеек. На сьогоднішній день ні один із жильців не согласен на таку суму. Та не всім мешканцям байдуже, в якому стані знаходяться їхні під'їзди, будинки і сходи. Але є сусіди, які зовсім не розділяють вашого бажання щодо консьєржа. Та й підлеститись до таких справа не з легких. Навіть особливий підхід до них не завжди увінчується успіхом. У нас вже була ініціатива, ми обходили квартири, мало согласились дуже. А ЖЕК построили место для консьержки, тоже. Каждый жилец дома платил по 15 гривен. 15 гривен, я не думаю, это так много, что-то так много. Но люди у нас отказались. Да, хотя вот сейчас поставили домофон, и после домофона у нас случился пожар. Да мне вообще все равно. А ось і не байдуже, що найменше вам гарантована чистота, порядок і тиша. Криміногенна ситуація в тих будинках, де є консьержі, вона значно краще, аніж там, де їх взагалі немає. А от яким ви бачите самого консьєржа? Адже дуже важливо, щоб ваш консьєрж старанно виконував свою роботу, був дисциплінований, привітний і доброзичливий. Слід зауважити, що консьєрж не є матеріально відповідальна особа. Та сам факт присутності як свідка може стримати злочинця. 27, а хто там живе у твоїй 27? Такої фамілії в мене немає. А обачливий консьєрж і за майном державним пригляне, і профілактичний захід проведе. А як потрібно, той акт на шкідника написати може. А за такий до адміністративної відповідальності притягнути можуть. Згодом і у кредиті підстава є відмовити, і на вакантну роботу не приймуть. А як потрібно, то і геройський вчинок зробить. Поздно вечором возвращалась домой, подходя к подъезду, на меня напал грабитель, хотел урвать сумку. Я закричала, и выбежал консьерж. И этим он спас меня. Грабитель испугался и убежал. Не консьерж, а просто герой. А своїх обачливих, щирих, чуйних героїв країна повинна знати в обличчя. Звичайно, будь-яку проблему можна вирішити за допомогою однодумців. От залучити їх іноді буває зовсім непросто. Погодьтеся, все частіше та чи інша ситуація потребує від нас справжнього дипломатичного хисту, такту та виваженості. Продемонструвавши ці риси, впевнена, можна завжди домогтися свого і домовитися з найвпертішими сусідами. Адже ціль справді добра – покращити життя всіх без винятку.
Це була програма «Зверни увагу». Про те, що було б цікаво побачити в майбутніх випусках, ви можете написати, зазирнувши на наш сайт www.ramus.com.ua. І не забувайте, ми звертаємо вашу увагу на найцікавіше, що буденно та по вихідних. У студії з вами була Тетяна Рамус. Побачимось! Цього тижня зверни увагу. Консьєржі. Життя до них і після. Зброя. Чи потрібна вона тобі? Дитячі кімнати. Радість для малих або фільм жахів. Мода. Гламур. Дорого за недорого.